Панама показує середній палець решті світу, коли йдеться про боротьбу із фінансовими злочинами. А все тому, що це країна, яка не потребує значних реєстраційних вимог для компаній, а доходи, отримані за її межами, не підлягають оподаткуванню. Донедавна вона займала жорстку позицію, відмовляючись співпрацювати із міжнародними ініціативами щодо прозорості. Це приваблює потоки брудних грошей з усього світу. Країна є однією з найстаріших і найвідоміших податкових гаваней в Америці та світі із лояльними правилами, вигідним оподаткуванням і комфортними умовами для бізнесу. Панама є другою за популярністю юрисдикцією у світі. Сьогодні в країні зареєстровано понад 400 тисяч компаній. Це більше, ніж мешканців у деяких її містах. Щороку через неї відмивається від 935 мільйонів доларів до 2,3 мільярдів доларів. Панаму неодноразово вносили до сірого списку міжнародної групи із протидії відмиванню брудних грошей ФАТФ у 2014 році, із виключенням у 2016 та повторним поверненням у 2019. Також вона опинялась у чорному списку ЄС, як одна із найбільш закритих податкових територій. У цьому відео ми розповімо, як Панама виникла як секретна юрисдикція, до створення якої доклали руку самі Сполучені Штати. Причому тут будівництво Панамського каналу, перші суднові реєстри та як це вплинуло на становлення країни як найбільшого офшорного центру світу. Панама – невелика країна площею 75,5 тисяч кілометрів квадратних із населенням 4,5 мільйони осіб, розташована у найвужчій частині перешийка, який поєднує Північну та Південну Америки та, відповідно, два океани – Атлантичний та Тихий. На початку 16 століття на її береги прибули іспанські конкістадори. Один із них, Васко Нуніс де Бальбоа, у 1513 році відправився вглиб нової землі та, піднявшись на вершину гірського хребта, першим з європейців побачив береги Тихого океану. Незабаром і ще один конкістадор, Франциско Пісарро, вирушив у похід на південь, зруйнував імперію інків і награбував величезну кількість золота. Постало питання, як всі ці багатства доставити до Іспанії, уникаючи довгих і важких сухопутних подорожей. І виявилося, що найзручніший шлях від Тихого до Атлантичного океану пролягає через Панамський перешийок, завширшки всього 80 кілометрів. Так, Панама стала однією з найдорожчих перлин у короні Іспанської імперії, дверима до морів і ключем до світу. Невдовзі силами поневолених місцевих племен і рабів, завезених із басейну річки Конго, близько 30% панамців походять із Африки, збудували вимощений камінням шлях від океану до океану – Каміно Реал – королівську дорогу. Важливість цієї дороги з роками лише зростала. Вона стала важливим шляхом для експорту кави, какао і тютюну з Південної Америки. А пізніше, коли у Каліфорнії відкрили поклади золота і почалася золота лихоманка, шукачі багатства і потрібні їм вантажі зі східного узбережжя Сполучених Штатів прокладали шлях до західного узбережжя через Панаму. Це було дешевше і швидше, ніж перетинати континент на возах. У 19 столітті, коли іспанські колонії в Латинській Америці почали здобувати незалежність, Панама увійшла до складу нової держави, яка отримала назву Нова Гранада – сучасна Колумбія. Поступово у Панамі почала формуватись власна національна ідентичність, основою якої було усвідомлення унікальності територіального положення та економічних перспектив від нього. Переломним моментом став початок будівництва Панамського каналу – грандіозного інженерного рішення, що мав перетворити Панаму на головний торговий і транспортний вузол світу. Саме канал став остаточним каталізатором, який підштовхнув до здобуття незалежності Панами як самостійної держави. Друзі, у нас є амбітна мета – досягнути 200 тисяч підписників на каналі до кінця 2025 року. Ви можете тривалий час нас дивитися і навіть не підозрювати, що не підписалися. Підпишіться на наш канал і розкажіть про нього родичам та друзям, а також поставте вподобайку і залиште коментар під цим відео.
Ми дякуємо усім жертводавцям, патронам та спонсорам на Ютубі. Кожна ваша гривня наближає в Україні економічне процвітання та добробут, адже ми не просто робимо відео, а просвіщаємо виборців, які обиратимуть справжніх реформаторів. Допоможіть нам у цьому. Посилання про підтримку ціни держави в описі. Наприкінці 19 століття транспортні потоки через Панаму виросли настільки, що виникла ідея прокласти через перешийок канал, який дозволив би кораблям проходити із океану до океану. За реалізацію проєкту взявся авторитетний фахівець, французький дипломат і підприємець Фердинанд де Лесепс, який нещодавно успішно закінчив інше епохальне будівництво – Суецький канал. До речі, у нас є відео про Суецький канал – Єгипет між шаріатом і кризами в економіці. Щоб зібрати необхідні гроші, він заснував універсальну компанію Міжокеанського каналу, акції якої надійшли у вільний продаж. Гроші, вторговані за акції, спрямовували на будівництво, яке розпочалося 1 січня 1881 року. Дуже швидко з'ясувалося, що Лесепс прогадав. Умови у Панамі були набагато складнішими, ніж у Єгипті при будівництві Суецького каналу. Замість пустельної рівнини робітники зіштовхнулися зі скелястими горами, бурхливими річками, непрохідними джунглями, болотами та комарами, які переносили малярію, жовту гарячку та інші хвороби. Усе це робило будівельні роботи вкрай важкими. Витрати зросли, а темпи будівництва відставали. Водночас панували величезні марнотратства і корупція. Французькі керівники компанії нахабно крали гроші, брали відкати, торгували майном компанії. І при цьому отримували величезні зарплати. Наприклад, платня головного інженера складала $50 тисяч на рік, що відповідає нинішнім 1,7 мільйона доларів. А автомобіль, на якому він їздив, коштував $42 тисячі. Це близько $1,5 мільйона за нинішніми цінами. За 8 років будівництва компанія витратила $260 мільйонів. Це понад 8,5 мільярдів у нинішніх цінах, із яких третина пішла на будівництво, третина була змарнована і третина вкрадена. Певний час Лесепсу вдавалося шляхом інформаційних маніпуляцій уникати біржового краху. Щоб підтримати популярність компанії, він залучив до проєктування шлюзів і ще одну зірку – Гюстава Ейфеля, автора знаменитої вежі. Це дозволило підтримати проєкт на деякий час, але у 1889 році компанія збанкрутувала, залишивши по собі трагічний слід. Понад 22 тисячі робітників загинули від тропічних хвороб і виробничих травм, а більш як 800 тисяч інвесторів втратили свої заощадження, вкладені в акції каналу. Подія увійшла в історію під назвою «Панамський скандал». Будівництво зупинилося, а у 1902 році усе майно компанії продали уряду Сполучених Штатів за $40 мільйонів, близько 1,3 мільярда за нинішніми цінами. Перш ніж відновити будівництво, Сполучені Штати висунули умову. Вони мають отримати повний контроль над зоною завширшки 16 кілометрів вздовж усього каналу, включно із можливістю її окупації американськими військами. Нова Гранада, Колумбія категорично відмовилися від порушення власного суверенітету. І тоді Сполучені Штати звернулися до панамських прихильників відокремлення, які в обмін на визнання та підтримку незалежності Панами погодилися прийняти всі умови Сполучених Штатів. Сторони швидко домовилися, і 3 жовтня 1903 року революційна хунта, очолювана Деметріо Брідом та Мануелем Амадором Герреро, проголосила незалежність Панами та створила тимчасовий уряд, що керував країною у перші дні. Колумбія спробувала придушити виступ, але військовий десант не зміг висадитися через блокаду американських кораблів, а сухопутні війська загрузли в джунглях і болотах Дар-Єнського перешийку. Не діставшись до Панами, уряд змушений був визнати поразку. І країна розпалася на Колумбію та Панаму. Сполучені Штати негайно визнали незалежність новопроголошеної держави, а уже через місяць підписали договір, згідно із яким США отримали повний контроль над зоною Панамського каналу. Панама
натомість отримала підтримку – компенсацію у сумі $10 мільйонів, що відповідає нинішнім 330 мільйонам. І зобов'язання виплачувати щороку США $250 тисяч за право контролю та експлуатації Панамського каналу. Це було частиною умов договору Хея-Буно-Варільї, який закріплював фактичний контроль США над каналом і прилеглою зоною. Далі Сполучені Штати взялися до відновлення будівництва. Воно тривало 10 років і коштувало американській казні $375 мільйонів, близько $12,3 мільярда на нинішній час. 15 серпня 1914 року канал завдовжки 82 кілометри пропустив перші судна. Панамський канал одразу став одним з основних транспортних вузлів у світі. Він дозволив скоротити шлях між східним і західним узбережжями США у 3 рази. Майже на 14 тисяч кілометрів. Самі панамці довгий час тільки спостерігали за його роботою. Усе обслуговування і охорону зони здійснювали американці. Вони ж отримували і плату за прохід суден. Передача Сполученим Штатам у володіння зони Панамського каналу була фактично ціною незалежності країни, яку її перший уряд охоче погодився заплатити. Проте протягом наступних десятиліть у Панамі неодноразово виникали заворушення із вимогою повернути Панамі її суверенну територію. Найжорсткіший конфлікт виник у 1963 році, щоб стримати натовпи, які штурмували зону каналу. Аби встановити у ній панамські прапори, американські військові відкрили вогонь. У ході зіткнень убили 24 панамця та 4 американських військових. Міжнародний тиск примусив Вашингтон вступити у переговори щодо статусу зони і самого каналу, які затягнулися на довгі роки. Президент Джиммі Картер разом із панамським диктатором Омаром Торіхосом підписали у Вашингтоні договори Торіхоса-Картера. Перший з них передбачав, що у 1979 році зона Панамського каналу буде передана під юрисдикцію Панами. А через 20 років, в останній день 1999 року, до власності Панами перейде і сам канал. За другим, зона Панамського каналу оголошувалася постійно нейтральною територією, а Сполучені Штати отримали право вживати будь-яких заходів для захисту цього нейтралітету. Так, лише із початку 2000 року Панама стала повноправним власником Панамського каналу. Після запуску каналу потік суден через нього швидко зростав. Якщо у 1916 році пропускна спроможність становила 807 суден, то зараз канал пропускає близько 12,5 тисяч суден на рік. Він є однією з найважливіших транспортних артерій планети, загальна довжина якого складає 81,6 кілометра. Через нього проходить 3% морських вантажів у світі. За даними адміністрації Панамського каналу, у 2024 році через нього пройшло близько 423 мільйонів тонн у спеціальній системі вимірювання Panama Canal Stones вантажів. Пропустив він 11 240 суден. За сприятливих умов канал здатен обробляти до 40 суден на добу. Проте у період посухи цей показник падає до показника від 24 до 30 транзитів, оскільки рівень води у водосховищах обмежує роботу шлюзів. Для порівняння, натомість, Суецький канал показує зовсім інший масштаб. У 2023 році через нього пройшло понад 26 тисяч суден із сумарним тонажем майже 1,6 мільярдів тонн, що більш ніж утричі перевищує показники Панами. Така різниця пояснюється конструктивними особливостями. Суец є прямим морським шляхом без шлюзів і перепадів рівня води, тому пропускна здатність там значно вища. Водночас Панамський канал, хоч і поступається Суецькому за обсягами, має критичне стратегічне значення для торгівлі між Азією та східним узбережжям США. Прибуток каналу склав $5 мільярдів, а внесок до державного бюджету $2,5 мільярди. Водночас він створює значну кількість робочих місць на підприємствах, чия діяльність так чи інакше пов'язана із обслуговуванням потреб каналу та суден, які через нього проходять.
Сукупний прямий та непрямий вклад сектору, пов'язаного із діяльністю Панамського каналу, складає 7,7% ВВП Панамі, понад 23,5% надходжень до державного бюджету та 55 тисяч робочих місць, що складає майже 3% від загальної зайнятості в Україні. Шлях через Панамський канал у середньому займає 8-10 годин, але це заощаджує 2 тижні подорожі довкола Південної Америки. Середній рахунок за прохід через Панамський канал складає $150 тисяч. Ціна залежить від розмірів судна та його вантажомісткості, яку вимірюють у ТЕУ – стандартних контейнерах. За перевезення одного контейнера доведеться заплатити близько $90, а сучасні гігантські контейнеровози беруть на борт тисячі таких ТЕУ. У листопаді 2023 року встановлено рекорд. За транзитом судна із вантажем скрапленого газу, і все це обійшлося у $4 мільйони. Переправка через канал передбачає подолання 12 шлюзів. Більшість сучасних суден проєктуються з урахуванням габаритів Панамського каналу. Саме вони визначають максимальні розміри судна, здатного пройти шлюзами між Атлантичним і Тихим океанами. Класичний ліміт отримав назву «Панамакс». Після розширення каналу у 2016 році з'явився новий стандарт «Нео-Панамакс» або «Пост-Панамакс». Максимальна ширина судна 51,25 метра, довжина 366 метрів. Вантажомісткість до 13 тисяч ТЕУ. Вага вантажу 120 тисяч тонн. Для порівняння масштабів, довжина такого контейнеровоза майже дорівнює висоти Ейфелевої вежі та набагато більша батьківщини мати у Києві. Розширення Панамського каналу вдвічі збільшило його пропускну здатність. Максимальна очікувана середня пропускна здатність зросла із 300 до 600 мільйонів тонн на рік. Це своєю чергою скорочує час доставки та знижує експлуатаційні витрати. За оцінками МВФ, економія становить близько $8 мільярдів на рік. Завдяки цьому імпортні товари стають дешевшими, їхня пропозиція зростає, а внутрішні виробники знижують ціни. У підсумку це сприяє і зниженню інфляції. Від пропускної здатності каналу безпосередньо залежить вартість і швидкість світової торгівлі. Ефект від його розширення відчуває увесь світ, а особливо великі гравці. Оскільки Китай є другим за обсягами клієнтом Панамського каналу, Пекін не міг оминути увагою стратегічний вузол світової торгівлі. У 1997 році компанія Hutchison Port Holdings, яка базується у Гонконгу, отримала концесію на експлуатацію 2 портів – Крістобаль на Атлантичному березі і Бальбоа на Тихоокеанському. Ці порти до того належали США, але після передачі зони каналу Панамі, згідно із договором Торіхоса Картера 1977 року, передані в оренду приватному оператору. Тож Китай і ще до початку 2000-х років отримав фактичну присутність по обидва боки каналу і поступово перетворився на одного з ключових гравців у його логістиці та економіці. Через 20 років, у 2017 році, Панама приєдналася до ініціативи «Один пояс, один шлях». Китай запропонував здійснити інвестиції в розвиток інфраструктури, зокрема побудову круїзного терміналу та мосту через канал. Про ініціативи «Один пояс, один шлях» та загалом про підводні камені китайських інвестицій у нас є окреме відео. Чому інвестиції Китаю є злом? Експансія Китаю в регіон, який Сполучені Штати вважають стратегічно важливим для своєї економіки і безпеки, викликала серйозне занепокоєння у США. Виникли підозри, що Компартія Китаю через підконтрольний їй бізнес може завдати шкоди інтересам Америки, зокрема встановлюючи підвищені тарифи для американських суден та збираючи розвідувальну інформацію про американські логістичні шляхи та військові кораблі. Саме тому адміністрація Дональда Трампа визначила усунення китайського впливу на Панамський канал однією з найбільш пріоритетних задач. Китай експлуатує Панамський канал, але ми не віддавали його Китаю, ми віддали його Панамі, і ми забираємо його назад, заявив президент у своїй інавгураційній промові. За виконання цієї задачі взялися невідкладно. Першим офіційним візитом нинішнього державного секретаря Марко Рубіо стала поїздка до Панами для розв'язання цієї проблеми.
Початкова реакція Панами була негативною. Президент Хосе Рауль Муліно назвав заяви Трампа абсурдними і повністю заперечив втручання Китаю в управління каналом. Проте після переговорів із Рубіо його позиція різко змінилася. Уже 7 лютого 2025 року він оголосив, що Панама виходить із одного поясу, одного шляху. Питання із портами вирішили не менш оперативно. Уже на початку березня Hutchinson Port Holdings оголосила про продаж портів Бальбоа та Крістобаль американській інвестиційній компанії BlackRock за $22,8 мільярдів. Таким чином, Сполученим Штатам вдалося позбутися китайського впливу на канал і відновити контроль над важливими портами. Панамський канал неабияк вплинув на формування фінансової системи та економічної моделі країни. Ще у 1903 році, коли Панама отримала $10 мільйонів як плату за передачу США зони Панамського каналу, ці гроші не надійшли безпосередньо на рахунки уряду. Їх розпорядником адміністрація Теодора Рузвельта призначила американську фінансову групу JP Morgan. Компанія була офіційним фіскальним агентом Панами. Так, фінансисти і банкіри з Уолл-стріт отримали у своє розпорядження країну, яка критично залежала від їхньої прихильності. І вони охоче скористалися цим для того, щоб уникнути деяких суворих американських законів. Перші послаблення, яких вони домоглися, стосувалися кораблів. Зазвичай судна вносять до національних реєстрів лише за дотримання жорстких вимог. Новий або справний стан, відповідність нормам безпеки, вітчизняний екіпаж і законні соціальні гарантії. Водночас, деякі країни запроваджують у себе так звані відкриті суднові реєстри, де зареєструвати судно може будь-хто, а правила набагато м'якші чи взагалі відсутні. У 1922 році під час дії у США сухого закону американська компанія JP Morgan переконала уряд Панами за президентства Белісаріо Поррасома запровадити такий реєстр. Зареєструвавши 2 пасажирські лайнери під панамським прапором, власники позбулися американських обмежень і почали легально продавати на борту алкоголь, що різко підвищило їхні прибутки. Така практика себе виправдала, і незабаром до панамського судового реєстру долучилися й інші американські судновласники, які хотіли уникнути оподаткування, підвищення оплати праці або стандартів безпеки, які передбачалися американськими законами. Після Другої світової війни кілька країн запровадили відкриті реєстри, відомі як система зручних прапорів. Загалом ця практика швидко поширювалася. Якщо у 1950 році під такими прапорами ходило лише 5% світового тоннажу, то у 1980-му уже 25%, а у 1995-му 55%. Сьогодні вже використовують 72% суден. Лідером серед таких судноплавних офшорів є Панама. Її реєстр найбільший у світі, понад 8200 суден із сумарним тонажем більш ніж 350 мільйонів тонн, що становить майже 16% світового торгівельного флоту. Вигода від відкритого реєстру для Панами полягає в тому, що вона отримує плату, яка складається із реєстраційного платежу від $500 до $3000 і щорічних внесків у розмірі 10 центів за тонну водозаміщення. При цьому країна не несе витрат, пов'язаних із регулярними перевірками суден та їхніх екіпажів. Судновласникам це теж дає цілий ряд переваг. Вартість реєстрації суден у Панамі на 30, а то й 50% дешевша, ніж у Північній Америці і Західній Європі. Обмежень щодо складу екіпажу і умов праці немає. Тож судновласники можуть наймати дешеву робочу силу, це зменшує витрати на утримання суден на 12-27% порівняно із національними реєстрами. Зручні прапори дозволяють реєстрацію суден віком 25 і більше років. Саме цю послугу масово використовує Росія та інші країни-вигнанці для обходу санкцій. За підрахунками Світового банку, після широкомасштабного вторгнення в Україну Росія скупила по всьому світі понад 600 старих танкерів, за допомогою яких продовжує експортувати нафту. За даними берегової адміністрації Норвегії, середній вік танкерів, які відправляються з Калінінграду із російською нафтою, складає
понад 29 років. Практично всі старі кораблі російського тіньового флоту зареєстровані під зручними прапорами – Панами, Ліберії, Маршалових островів та інших країн із відкритими реєстрами. Щоправда, під тиском Сполучених Штатів, які звинувачують Панаму в тому, що вона допомагає Росії та Ірану обходити санкції, місцева морська адміністрація намагається підвищити авторитет свого корабельного реєстру. Зокрема, у цьому році з нього було вилучено 107 суден, які потрапили під американські санкції. Крім того, Панама оголосила, що із серпня 2025 року не буде реєструвати судна старші за 15 років. Це рішення не скасовує реєстрацію суден, які вже знаходяться в реєстрі, тож надалі Росії доведеться реєструвати менш старі танкери, принаймні під панамським прапором. За кілька років після появи перших американських суден під панамським прапором дана практика поширилась і на бізнес. У 1927 році ухвалено надзвичайно м'які закони. Будь-хто міг легко зареєструвати компанію, а прибутки, зароблені за кордоном, взагалі не оподатковувались. Американський бізнес охоче користувався послугами Панамської податкової гавані протягом наступних десятиліть. Проте використання цього інструменту було досить обмеженим до 1968 року, коли у результаті військового перевороту владу в країні захопив командувач Збройних сил генерал Омар Торріхос. Він вирішив, що офшорний потенціал країни використовується недостатньо і поставив за мету зробити із Панами повноцінну податкову гавань, яка б привабила грошові мішки із усього світу. За його ініціативою панамський парламент ухвалив низку законів, якими запроваджувалися дуже жорсткі правила щодо дотримання банківської таємниці. Розголошення будь-яких відомостей про клієнтів та їхні фінансові операції стало кримінальним злочином, за який банкірам загрожують значні тюремні терміни, штрафи та заборона працювати в банках. Надання інформації правоохоронцям можливо лише за рішенням Панамського суду у випадках, коли йдеться про розслідування тяжких злочинів, тероризму, наркоторгівлі тощо. Важливо, що у цьому списку немає ухилення від сплати податків, тож ухилянти можуть бути спокійні. Інформація про них залишиться секретною за будь-яких обставин. Також офшорні компанії повністю звільнили від валютного регулювання. Платежі, які вони отримують із-за меж Панами або відправляють за кордон, ніяк не обмежуються і захищені суворою банківською таємницею. Такі чудові можливості до кінця 70-х років привабили до Панами величезну кількість компаній з усього світу, які шукають способів поменше ділитися доходами зі своїми державами. Популярність Панами як офшорної юрисдикції обумовлена переважно тим, що вона забезпечує високий рівень анонімності. При реєстрації компаній в Панамі не вимагають даних про їх реальних акціонерів та бенефіціарів. Вона може бути зареєстрована на будь-яку особу. Це відкриває можливості для створення фіктивних компаній, у яких неможливо встановити, кому належать її активи. Панама сьогодні залишається місцем, де компанії можуть надійно сховати свої доходи, а це породжує додаткові ризики, а саме відмивання коштів, а також для маскування джерел фінансування організованої злочинності, наркокартелів і навіть терористичних мереж. Такі механізми дозволяють легалізувати брудні гроші, перетворюючи локальні доходи на глобальні інвестиції без прозорості і підзвітності. У 1983 році Омар Торріхос загинув у авіакатастрофі, а владу в країні захопив інший генерал – Мануель Нор'єга. Він користувався підтримкою Сполучених Штатів, оскільки іще з часів навчання у військовому училищі був агентом ЦРУ. За його правління країна стала центром світової наркоторгівлі. Нор'єга уклав угоду із Пабло Ескобаром, керівником колумбійського медельїнського наркокартеля. Ескобар отримав у своє розпорядження аеродром, через який він міг постачати кокаїн до Сполучених Штатів, і можливість відмивати брудні гроші через панамські банки. Нор'єга за це отримував $1000 за кожен кілограм перевезеного наркотика. До речі, у нас є відео «Економіка Колумбії. Розквіт і занепад наркокартелів».
Вашингтон спостерігав за цією діяльністю кілька років, проте кінець кінцем його терпець урвався. У 1987 році американський суд визнав Нор'єгу винним у торгівлі наркотиками. Після цього Сполучені Штати запровадили проти Панами жорсткі санкції, припинили економічну допомогу, заборонили торгівлю з Панамою, заморозили усі панамські активи у США. А оскільки Панама використовує долар як власну національну валюту, це призвело майже до повного економічного колапсу, загального страйку, дефолту за зовнішніми зобов'язаннями і зупинки усієї банківської системи Панами. Попри тиск, режим Нор'єги залишився при владі. Тоді США вирішили діяти силою. 20 грудня 1989 року 27 тисяч американських військових розпочали масштабне вторгнення в Панаму, щоб усунути диктатора. Уже за 3 дні вони зламали опір панамської армії та змусили її здатися. Нор'єга переховувався у посольстві Ватикану, але американці оточили будівлю колонками і цілодобово вмикали гучний рок – Clash, Van Halen і U2. За 10 днів виснажений диктатор здався та був переданий під суд США. Подальше життя він провів у тюрмах США, Франції та Панами, відбуваючи покарання за свої злочини. Звільнена від військової диктатури країна опинилася у глобальній кризі. Через санкції щорічне зростання ВВП Панами замінилося падінням. У 1987 році на майже 2%, а у 1988 на понад 13%. Панама заробила собі стійку репутацію диктаторської держави, яка прикриває злочинну діяльність і втратила довіру світу. Тому не могла розраховувати на міжнародну допомогу чи інвестиції. Вихід вбачали у швидких реформах. Найголовніший урок, який винесла Панама після 2 десятиліть військової диктатури, полягав у тому, що армія є постійним джерелом політичних переворотів і репресій, дуже дорого обходиться, а у випадку інтервенції не здатна чинити опір агресору. Тож у 1991 році парламент країни ухвалив зміни в Конституцію про розпуск Збройних сил. Завдяки цьому рішенню у Панамі більше не було переворотів і встановилося демократичне правління. Президентом став Гільєрмо Ендара, обраний іще на виборах у травні 1989 року, коли парламент ухвалив поправку до Конституції про ліквідацію Збройних сил. І з того часу керівництво країни належало виключно цивільним урядам, і армія була замінена на національну поліцію та сили громадської безпеки. Однак відмовитися від офшорного статусу Панама вже не могла. Хоч такі компанії не платять податків у бюджет, вони створюють попит на юридичні, банківські, транспортні послуги, а також стимулюють будівництво бізнес-центрів, житла та туристичної інфраструктури. Тому країна зберегла закони, що регулюють діяльність офшорів. За даними публічного реєстру Панами, кількість зареєстрованих компаній станом на 2021 рік становила 945 785. Звичайно, що активних компаній, що ведуть діяльність, значно менше через велику кількість мертвих юридичних осіб. Станом на кінець січня 2023 року, як наводить МВФ, було призупинено 519 247 юридичних осіб. Тому можна стверджувати, що в середньому Панама є зареєстрованим місцем проживання понад 400 тисяч корпорацій та фондів, що робить її другою за популярністю юрисдикцією для реєстрації компаній у світі після Гонконгу. Лише у 2022 році, за даними Світового банку, в Панамі було зареєстровано 13 048 нових підприємств. Величезна кількість компаній не означає, що в Панамі маса реального бізнесу. Зовсім навпаки. Країна стала глобальним офшорним майданчиком для оптимізації податків, конфіденційності власників і доступу до зручної правової системи. Завдяки високому рівню секретності світ довгий час не знав масштабів, яких досягли офшорні схеми в Панамі та інших податкових гаванях. Завісу над цим привідкрив скандал, який отримав назву «Панамські папери». У 2016 році невідомий викривач передав до німецької газети Süddeutsche Zeitung
2,6 терабайтів даних, які містили близько 11,5 мільйонів документів, що належали панамській юридичній фірмі Mossack Fonseca. Цю фірму створив у 1977 році Юрген Моссак, син колишнього есесівця, який після Другої світової війни виїхав до Південної Америки. У 1986 році до нього приєднався панамський юрист і політик Рамон Фонсека. «Разом ми створили монстра», признався пізніше журналістам Фонсека. Компанія спеціалізувалася на створенні та обслуговуванні офшорних компаній в Панамі та інших країнах і входила до п'ятірки найбільших фірм такої спеціалізації у світі. У документах, переданих Süddeutsche Zeitung, містилися дані про 214 тисяч офшорних компаній та їхніх власників. Журналісти-розслідувачі виявили, що послугами офшорних компаній користувалася велика кількість людей з усього світу, у тому числі відомих осіб – політиків, акторів, музикантів, спортсменів, чиновників ФІФА тощо. Також виявилося, що попри те, що Мануель Нор'єга давно вже не править Панамою, гроші колумбійських та мексиканських наркокартелів усе ще відмиваються через панамську банківську систему. Популярні офшори також і серед диктаторів, які ховають свої гаманці подалі від країн, які вони експлуатують. Наприклад, розслідувачі виявили 2 мільярди доларів, які російський диктатор Владимир Путін ховав в офшорах за допомогою свого друга Сергея Ролдугіна. Сліди інших розслідувань ведуть до сирійського диктатора Башара Асада, лівійського Муаммара Каддафі, зімбабвійського Роберта Мугабе, чилійського Аугусто Піночета, гаїтянського Жан-Клода Дювалія, більш відомого як Бейбі Дог, та інших. Фірма Mossack Fonseca охоче обслуговувала цих та подібних їм клієнтів, заробляючи великі гроші за свої послуги із приховування справжніх власників. Як встановили журналісти, зареєструвати за допомогою фірми офшорну компанію можна було всього за $1000, а за окрему плату фірма надавала додаткові послуги, такі як призначення фіктивного директора та фіктивних акціонерів, для того, щоб надійно приховати справжнього власника. Одна із послуг носить назву «витримане вино». Йдеться про фіктивні фірми, які засновані багато років тому і діють цілком у юридичному полі. Завдяки цьому вони мають репутацію стабільних бізнесів і тому не одразу привертають увагу правоохоронців і податківців, коли через них раптом починають проходити операції з відмивання грошей. Mossack Fonseca пропонувала своїм клієнтам придбати компанію із 50-річною історією за $100 тисяч. Розслідуючи діяльність компаній, згаданих у панамських паперах, уряди різних країн зуміли повернути до національних бюджетів понад $1,36 мільярда прострочених податків та штрафів. Завдяки Панамському каналу і офшорам в Україні сформувалася сервісна економіка. Від 68 до 70% ВВП складають послуги, у першу чергу фінансові, логістичні та туристичні. Тільки 27-28% ВВП формує промисловість, переважно будівництво та гірничо-добувна галузь. Сільське господарство відіграє незначну роль у національному продукті – близько 2,5%. Крім продуктів для внутрішнього споживання, галузь також виробляє експортні товари – банани, каву та морепродукти. Така економічна модель генерує досить високий дохід. ВВП Панами на душу населення склав $20 080. За цим показником вона, не враховуючи острівну мікродержаву Барбадос, займає 3-те місце у Латинській Америці після Гаяни та Уругваю. Заможне населення зайняте на обслуговуванні офшорних компаній Панамського каналу, зосереджене переважно в містах Панама і Колон. Мешканці цих міст користуються доступом до якісної освіти, медицини та інших послуг, завдяки чому Панама має високий індекс людського розвитку. У 2023 році за цим показником вона займає 59-те місце у світі і 4-те у Латинській Америці з оцінкою 0,839, поступаючись тільки Чилі, Аргентині та Уругваю. До речі, Україна за 2023 рік також увійшла до категорії з високим рівнем людського розвитку, знаходячись на 87-му місці зі 193 країн та територій. Водночас, за межею бідності, за даними Світового банку, знаходиться 13% населення країни.
Через розшарування населення по доходах Панама має високе значення індексу Джинні, який характеризує нерівність доходів. Значення цього індексу знаходиться у межах від 0 до 100, де 0 означає абсолютну рівність, а 100 – крайній ступінь нерівності. За даними Світового банку, індекс Джинні Панами складає 48,9. Це 13-й у світі і третій найвищий показник у Латинській Америці після Бразилії та Колумбії. Для порівняння, індекс Джинні для України – 25,6, що означає набагато більш рівномірний розподіл національного багатства. Бідність існує в тандемі з корупцією. У рейтингу сприйняття корупції від Transparency International Панама у 2024 році займає 114 місце, поділяючи його з Білоруссю, С'єрра-Леоне, Монголією. Утім, цей показник не надто виділяє її на фоні загального становища в Латинській Америці. Більшість сусідніх країн знаходяться у цьому рейтингу іще нижче. Україна стоїть дещо вище, на 105-му місці. Ліберальне, банківське та офшорне законодавство забезпечує Панамі також 8-ме місце серед країн Латинської Америки в індексі економічної свободи, який публікують Wall Street Journal та Heritage Foundation, і який визначається, виходячи із свободи ведення бізнесу, торгівлі, інвестицій, оподаткування тощо. Хоч вона і поступається за цим показником лідерам розбудови вільного ринку Чилі, Коста-Риці та Уругваю, зате залишає далеко позаду Мексику, Бразилію, Аргентину та багато інших країн. Зараз Панама стала менш затишним місцем для міжнародних терористів, але усе ще залишається раєм для ухилення від податків і відмивання грошей. Європейський Союз включив її у список країн, які не співпрацюють у питаннях оподаткування. За даними індексу фінансової таємниці від аналітичної групи Tax Justice Network, який оцінює рівень секретності банківської інформації та обсяг фінансових операцій, Панама суттєво поступається світовим гігантам – США, Швейцарії та Гонконгу. Це відсуває її на 15-ту позицію у світі. Водночас, за рівнем саме банківської закритості, Панама входить до трійки лідерів, поступаючись лише Антигуа і Барбуді та Об'єднаним Арабським Еміратам. І хоча Mossack Fonseca після гучного скандалу мусила закритися, у Панамі усе ще не бракує фірм, які пропонують за кілька днів створити нову офшорну компанію із фіктивними директорами і абсолютно анонімним банківським рахунком без будь-якого валютного контролю. З усім тим, після скандалу з панамськими паперами, щоб переконати іноземні уряди, країна вживає заходів для запобігання відмиванню грошей через офшорні компанії. У рамках програми співробітництва із міжнародною групою з протидії відмиванню брудних грошей вона здійснила низку заходів для вдосконалення системи запобігання відмиванню грошей та фінансування тероризму. Зокрема, з'явилася можливість надання банківської інформації іноземним правоохоронцям, які розслідують справи, пов'язані з ухиленням від податків. Країна створила єдиний реєстр бенефіціарних власників компаній і запровадила перевірки достовірності інформації, що в ньому міститься. Посилено ризикоорієнтований підхід при розслідуванні злочинів, пов'язаних із фінансуванням тероризму, а також збільшено кількість співробітників відділу фінансової розвідки, які займаються розслідуванням подібних злочинів, у тому числі і за запитами інших держав. Завдяки цим заходам ФАТФ у 2023 році виключив її із сірого списку країн, які підлягають постійному моніторингу. Панама вирізняється серед латиноамериканських країн своєю унікальною моделлю розвитку. Тут економіка базується не на сировині, а на глобальній торгівлі та фінансах. Панамський канал став стратегічною артерією світової економіки, а вільні економічні зони і сучасні банки роблять країну регіональним фінансовим центром. Саме це поєднання торгівлі, логістики і фінансів створює особливий шлях розвитку Панами, який відрізняє її від більшості сусідів. Ми уважно читаємо ваші коментарі. Напишіть під відео, чи варто Україні стати офшорним центром світу. Це відео було створено завдяки підтримці Atlas Network. Думка авторів відео не обов'язково має збігатися із Atlas Network. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.